Вітаю вас! Сьогодні поговоримо трошки про депресію. Смуток, сум, туга, дистемія, песимізм, поганий настрій, зневіра – всі ці слова відбивають депресивні стани. Депресія може бути реакцією на важкий стрес, втрату, фінансові проблеми зі спілкуванням. Окремі симптоми депресії відчувають та відчували в житті дуже багато дорослих людей. Депресія – показник неуспішної адаптації в екстремальних ситуаціях. А серйозна депресія, без перебільшення, є загрозою для життя. На даний час прийнято розглядати депресію як функціональний стан здорової людини, без змін в нормальному соціальному функціонуванні, та як патологічний синдром. Отже, варто говорити про неклінічну депресію, яка є предметом вивчення психології, та клінічну депресію, патологічну депресію, як предмет вивчення психіатрії. Неклінічна депресія відображує стан, якому притаманні зміни в пізнавальних процесах, в мотивації, в потребах. Також це супроводжується негативним емоційним тлом та суттєвим зниженням активності в поведінці. Суб'єктивно, психологічно це відчувається як пригніченість, смуток, розпач, сум, туга. Дані стани супроводжуються швидкою втомленістю, значно знижена вольова активність, ініціатива та самооцінка. Виникають неадаптивні думки щодо своєї відповідальності за події, які відбулися в житті. Людина не бачить перспектив та викривлено сприймає час. В спілкуванні та діяльності проявляє пасивність та непродуктивність, можливі спроби суїциду. Серед причин депресії, як правило, виділяється більш ніж одна причина. Це тривожні події, фінансові проблеми, фізична хвороба, втрата роботи тощо. При оцінці депресії як клінічного стану на особливу увагу заслуговують такі депресивні розлади, як адаптаційний розлад з депресією, дистемія та повний депресивний епізод. Але ми трошки про інше. Найбільш типовими проявами неклінічних станів є емоційні, фізіологічні, поведінкові та когнітивні ознаки. Серед емоційних ознак зазначається пригнічений настрій, тривога, внутрішня напруга, дратівливість, роздратованість, зниження інтересу до оточення. Фізіологічні ознаки проявляються у порушенні харчових звичок, недоїданні чи переїданні, проблемах зі сном та сновидіннями, зниженні лібідо та загальної енергії, порушеннях роботи та неприємних відчуттях з боку внутрішніх органів, м'язів тощо. В поведінці депресія характеризується уникненням контактів, виникненням залежної поведінки, усамітненням. Деякі люди більш схильні до переживань станів депресії. Для них є характерним песимізм, як риса особистості, та дистимна акцентуація характеру. Ознаки дистемії надзвичайно схожі з характеристиками песимістичного характеру. Це і постійне почуття тривоги та туги, відчуття непотрібності, безцільності існування, періодичні фобічні напади, знижений життєвий тонус. В стані неклінічної депресії людина в змозі навчитися керувати власним станом. Тут можна виділити стратегічні кроки щодо розвитку власної адаптивності та її складників, таких як адаптивного мислення, оптимізму, підтримання власного фізичного здоров'я, тайм-менеджменту, впевненості в собі та асертивності, та здатності до здорового сну та сновидінь. Особливої уваги щодо здатності справлятися з депресією потребує робота з власним мисленням та підвищенням власного оптимізму. Наші думки відіграють велику роль в тому, як ми почуваємося.
Це важливо, оскільки ми не можемо завжди впливати на події, які відбуваються з нами. Однак ми можемо впливати на те, як ми сприймаємо та інтерпретуємо ці події. Надмірний песимізм викликає внутрішню напругу і зменшує наш опір, знижує перспективи сприятливого результату, зменшує віру в те, що наша активність взагалі може щось змінити. Це спонукає нас до пасивності, зупиняє всі наші активні дії, відповідно підривається наша базова довіра до самого себе. Але ми можемо сформувати і розвинути вміння, які допомагають нам бути більш оптимістичними. Наприклад, завдяки тренінгу оптимістичного мислення рівень оптимізму підвищувався на 50%. Окрім цього, для підтримання себе і надання собі самодопомоги можна рекомендувати наступні кроки з підвищення власної адаптивності. Перше. Проявляйте активність. Активність є базовою властивістю всього живого та важливою характеристикою особистості. Активність корисна в умовах адаптації до стрес-чинників та дозволяє покращувати стан в складних стресових ситуаціях. Доведено, що пошукова активність у відмінності від реактивності та пасивності покращує стан, адаптацію, сприяє позбавленню від негативних станів, в тому числі від депресивних. Особливо корисним є фізична активність, фізичні вправи, фізичне навантаження. Друге. Приділіть увагу своїм захопленням та інтересам. Займіться справами, від яких ви зазвичай отримуєте задоволення. Складіть список таких справ. Пригадайте 5 видів діяльності, якими ви насолоджувалися в минулому. Більше спілкуйтеся з друзями, родичами, колегами, сусідами. Комунікація сприяє соціальній та емоційній підтримці та дозволяє висловити підтримку, коли людина перебуває в негативних станах. Дозволяє висловити так само негативні почуття. Надавайте також психологічну підтримку тим, кому вона необхідна. Контролюйте свою поведінку. Четверте. Не допускайте позбавлення від депресивних станів за допомогою алкоголю, їжі та неконтрольованого вживання ліків. Це може увійти у звичку та сформувати відповідну залежність. Використовуйте для покращення свого стану методи адаптивного здорового подолання негативних станів, тобто копінгу, та здорової саморегуляції. П'яте. Зверніть увагу на своє харчування. Дієта допомагає зберігати хороше фізичне самопочуття. Не переїдайте, харчуйтеся раціонально, використовуйте продукти, які покращують настрій. Контролюйте процес вживання їжі. Шосте. Контролюйте своє негативне мислення. Спробуйте збільшити рівень усвідомленості вашого мислення. Навчіться концентруватися, змінювати неадаптивні думки та відволікатися від них. Ваші вміння ідентифікувати та усвідомлювати негативні думки дозволить змінювати їх на позитивні, зупиняти їх, а за потребою дистанціюватися від них. В результаті набагато краще стане ваш стан. Сьоме. Підвищуйте свій оптимізм. Аналізуйте всі ситуації з 3 сторін. Найдіть позитивне, негативне та нейтральне в кожній ситуації. Частіше пригадуйте приємні події. Покращуйте настрій іншим людям. Контактуйте з оптимістами та обмежте контакти з песимістами. Частіше дивіться комедійні фільми, пригадуйте веселі історії та знаходьте більше приводів для посмішки щодня. 8. Керування часом. Ефективне керування власним часом дає змогу з максимальною користю використовувати наш час, виконувати поточні професійні та життєві завдання. Ці навички можна покращити за допомогою тайм-менеджменту.
І на кінець 9. Впевненість. Базовою характеристикою впевненості є стійке позитивне ставлення до самого себе. Підвищуйте власну впевненість, складіть список своїх позитивних, сильних психологічних характеристик і поповнюйте цей список щодня однією чи двома новими характеристиками, які ви в собі знаходите чи відкриваєте. Поводьте себе як впевнена людина, носіть одяг та атрибути, які підтримують вашу впевненість. Використовуйте впевнений погляд та проявляйте ініціативу в спілкуванні. Отже, неклінічна депресія потребує уваги з боку кожної людини. Нині багато людей переживають депресивні стани. І це не дивно, це нормально для такої ситуації, яка склалася в Україні на даний час. Але з цими станами можна впоратися, якщо дотримуватися простих рекомендацій, які викладені сьогодні. Стати господарем власного життя та взяти відповідальність за власні психічні стани можна шляхом розвитку такої фундаментальної здібності, як адаптивність. Якщо підтримувати високий рівень адаптивних здібностей, можна запобігти багатьом проблемам зі здоров'ям, як в цей час, так і в майбутньому. Бажаю вам здоров'я, на все добре.